дорога між Черною і Новоселицею. Туристичний край, туристична родзинка Виноградівського району. Це село Новоселиця під горою Фрасин. Надзвичайно мальовниче, гарне село, цікаве для туристів архітектурною пам'яткою 16 століття, Успенським храмом дерев'яним. Але не тільки. В селі знаходиться і гарний краєзнавчий музей із старожитностями, з предметами побуту, якими користувалися люди, які проживали в цьому селі у минулому і позаминулому навіть століттях. Отже, все це цікаве для туриста. І, до речі, у Новоселиці є дуже хороші місця для відпочинку, для збирання грибів. Довкола чудові букові ліси, багаті на гриби і всілякі ягоди. Єдина проблема, яка заважає Новоселиці, щоб реалізувати свій туристичний потенціал, це практично ось ця дорога. Фактично це залишки колишньої і радянської дороги, побудованої 30-40 років тому, коли тут був прокладений асфальт. Зараз уже рештки цього асфальту. І за 25 років незалежності, на жаль, ми не спромоглися ні разу відремонтувати як слід цю дорогу. І саме на неї надіються, на цю дорогу, що їй буде зроблено, жителі Новоселиці.